Доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 5 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Юлія Кирилюк народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою в минулому році. На конкурс школярів громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади. За виграні на конкурсі гроші школярі купили необхідну для роботи радіовузла апаратуру і тепер на перервах передають оголошення, прогнози погоди, пісні українських та зарубіжних виконавців, а в школі скоротили кількість лінійок. Діана Веремчук каже, її ідею підтримали й інші старшокласники, які працюють в редакції шкільного радіо. 10 тисяч. Але я думала, що більше буде, але вклалися і якраз все було добре. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Про реалізацію інших молодіжних проєктів у Солобківцях ви дізнаєтеся з репортажу нашої кореспондентки в наших наступних випусках новин. У Хмельницькому триває Старіцький «Сіатефест-2019» – всеукраїнський театральний фестиваль. Про це розповідає директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, з 13 по 20 жовтня на підтримку театрального руху у Хмельницькому у театрі Старицького на глядачів очікує тиждень прем'єр за участю театральних колективів 6 областей. Для хмельничан, для театралів це дійсно велика подія, тому що, наприклад, рано вранці зілля купали, які привозить нам театр із Коломиї. Є брендова вистава, яку ми не наважились поставити. І от будемо мати можливість саме цього режисера, якого ми хотіли запросити, от саме його постановка приїде до нас. І «Солодка Даруся», і «Шекспір», «12-та ніч», і «Ведмідь пропозиції», і «Політ над гніздом Зозулі» – це все ті прем'єри, коли, можливо, в нас їх ніколи в театрі не буде. Тобто ми будемо рухатись далі, ми будемо ставити нові інші прем'єри для наших глядачів. А саме ці приїдуть до нас з іншими театрами. І це буде дуже круто. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 8:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!